26 грудня, мінус 10. В той час, коли йдуть приготування до свят, православні заболочани продовжують звершувати літургії у Білій палаці. І подивитям начале власті тьми, сам владико. Навіть найменші християни усердно стараються бути на кожному богослужінні, допомагати священнику. Одним словом, бути юними воїнами Христа та стояти на захисті своєї Української православної церкви. Сердець наше, словеса лі помишлення лукавствія, но любов. Нелегко пройти це випробування, та цю дорогу осилить лише той, хто буде йти за Христом, виконуючи його заповіді. Господь нас кличе постійно, і лише від нас залежить, чи бути нам з ним, чи ні. Адже багато званих та мало вибраних. Про це і говорить сьогоднішнє Євангеліє. Чоловік некий сотворив вечір у Велію, і звав многі, і послав раба свого в год вечері, речи званим, грядіте, яко уже готова суть вся. Велика кількість причасників засвідчує готовність людей йти за Христом та прагнення зробити цей світ кращим. А молитовна єдність священника та людей може робити чудеса. Ми, як завжди, просимо підтримати нашу громаду, підписатися на наш канал. Будемо раді кожному піднятому пальчику догори. Світлана Воскобєні Грихові і в житті вічною. Людні браті і сестри, за дві неділі до Різдва Христового Свята Православна Церква вшановує святих праотців. І сьогоднішнє святе Євангеліє, присвячене цьому дню, знову і знову всім нам нагадує про те, як Господь наш Ісус Христос чекає кожного із нас на божественній літургії. Сестри, що Господь в кінці цього Євангелія говорить? Много званих, но мало ізбраних. Це стосується до тих людей, браті і сестри, кого Господь кличе. Всіх нас Господь Бог кличе. І нам, браті і сестри, не завадила ні погода, нічого нам не завадило прийти в храм Божий, тому що ми відчуваємо потребність, особливо тих, хто сьогодні сповідався, причащався, і навіть тих, хто прийшов просто помолитися, відчули те, що нам необхідний Господь, нам необхідна соборна молитва, нам необхідне покаяння, нам необхідне причащення. І я від щирого серця дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли і разом зі мною помолилися, тому що дуже радісно стає на душі священнику, коли він не один сам молиться, а є з людьми, з прихожанами, з рідними братями і сестрами по вірі.